Мої вітання всім, хто зараз з нами. «Нафтогаз» пропонує українцям закупити природний газ за фіксованою літньою ціною. Нова послуга «Газовий депозит» у Тернополі діє від учора, повідомила заступниця директора «Тернопільміськгазу» Галина Голоюха. Як скористатися газовим депозитом і чи можна на цьому заощадити? Говоритимемо сьогодні у програмі «Тема дня». Гість студії – начальник управління житлово-комунального господарства та енергозбереження облдержадміністрації Дмитро Пастернак. Вітаю вас. Доброго вечора вам і всім глядачам Суспільного. 15 жителів Тернополя і Тернопільського району вчора скористалися послугою «Газовий депозит», повідомила заступниця директора Тернопільміськгазу Галина Голоюха. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Тернополянка Ганна Ярич прийшла в розрахунковий центр «Тернопільміськгазу» на вулиці Шептицького, щоб укласти угоду про купівлю газу на зимовий період за літніми цінами. Отут підпис ваш, от ручка у вас. Отут, так? Відразу пішла, там того тижня все запитала, дали мені, що потрібно. Зняла копії, договор заключила, а сьогодні прийшла вже заяву писати і зараз заплатити, і все. За яку кількість газу ви сьогодні заплатили, закупили? 1200 кубів, 7194 гривень. Це на який період? Від жовтня першого до кінця березня. Приходиш, то все приносиш, навіть тут вже знімають ксерокопії дівчата. Все здаєш, тільки підписуєш заяви на печатання, абсолютно недовго. Це 10 хвилин. Ірина Коцюба проживає у Шляхтинцях Тернопільського району. Жінка купила газ за літніми цінами на 6 місяців. Бачите, в мене автобус, я тоді буду довго. Продала пай, взяла гроші і вирішила заплатити, бо не годен витримати, щоб платити, розумієте? Возможності не дозволяють. Людмила Полотнянко, начальник відділу розрахунків Тернопільміськгазу, каже, люди запитують про умови послуги «Газовий депозит». Люди запитують, яка є ціна на газ, за що вони платять, на скільки місяців можна купити газ, з якого місяця, по який, такі от питання. На даний час по тих людях, що купили газ, то купляють на 6 місяців, жовтня по 31 березня. Заступник директора «Тернопільміськгазу» Галина Голоюха розповіла, за якими цінами громадяни можуть зараз купити газ, який споживатимуть під час опалювального періоду. Вартість газу буде становити з націнкою постачальника 5,99 за 1 метр кубічний. Крім цього, треба буде сплатити по факту споживання щомісячно 62 копійки за розподіл і транспортування природного газу. Для того, щоб укласти з нами додаткову угоду, необхідно паспорт та ідентифікаційний код. Додаткова угода підписується до договору на постачання природного газу. Хто ще не має укладений договір, додатково треба взяти документ на право власності. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. Номер прямого ефіру 098-492-74-99. І нагадаю, у нашій студії начальник управління житлово-комунального господарства та енергозбереження облдержадміністрації Дмитро Пастернак. Отже, хочемо дізнатися більше, що означає, передбачає, зокрема, програма «Газовий депозит». Я ще цю програму назвав би для наших споживачів в області як газова консервація, коли якраз такий період всі консервують на зиму запаси. Тому це дуже актуально для мешканців області, тому що наша область має свою специфіку. У нас з споживачів газу найбільше споживач – це є населення. Близько 60% всього газу, який споживає область, це споживає побутові споживачі. А це зрозуміло, від цього і впливає на рівень проходження опалювального сезону, коли споживачі можуть зараз закупити газ за літньою ціною. Чому так сталося, що ціна на газ в літній період і в тому числі у вересні місяці буде зазначеною ціною? Тому що все як наслідок запровадження ринку природного газу, про який ми довго дискутували, про якого довго боялися, але цей ринок дав можливість врегулювати, і ринок регулює фактично ціну на газ, тому що він говорить, що коли немає попиту, ціна
знижується. Коли є попит, ціна росте. Тому ми маємо ситуацію, коли в літній, навіть так не в літній, а в теплі періоди року попит малий, ціна на газ знизилася. Коли буде попит великий, а це ми розуміємо, коли почнеться опалювальний період, ціна на газ буде рости. І це, кажу, не невідворотні явище. Така специфіка ринкової економіки, в тому числі ринку природного газу. Мені підказують, нам телефонує телеглядач. Доброго вечора, можете ставити запитання. Доброго вечора. Мене цікавить таке питання. Я живу в трьохкімнатній квартирі, в мене немає індивідуального опалення газу, в мене тільки газова плита. Чи можна також закупити собі газ на зимовий період, тільки для газової плити? Дякуємо за запитання. Що можете сказати? Нормативна база не забороняє укладати такі угоди. Зрозуміло, що у вас по соціальних нормах на приготування їжі, навіть якщо це говорити людина, яка використовує цю норму для укладення субсидії, це 4 кубічних метра газу в місяць. Відповідно, ви можете спрогнозувати, скільки вам потрібно цього газу в ці місяці, які будуть охоплюватися опалювальним періодом. Це від 1 жовтня до 31 березня, відповідно до умов цієї додаткової угоди, спрогнозувати і цю угоду укласти. Хто безпосередньо може скористатися газовим депозитом, що стосується жителів нашого регіону? Відповідно, з всієї категорії споживачів, це є побутові споживачі. Тобто, якщо говорити про юридичних осіб, юридичні особи такої можливості не будуть мати. Також треба тут відмітити, що не будуть мати такої можливості і ті особи, які претендують на субсидію. Тому що ця ціна сформована як з сегмента, як комерційна ціна, тому вона диктується ринком. А ми розуміємо, що коли говоримо про субсидію, то та ціна враховується відповідно до постанови 867 про покладання спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природного газу. Тому тут ця можливість для субсидіантів виключається. На яких загалом умовах діє ця акція? Умови прописані в договорі. А до цього договору є додаткова угода. Тому правильно Галина Богданівна зазначила, що мешканець, в першу чергу, коли хоче закупити такий газ на опалювальний період, повинен з'ясувати, чи є в нього договір. Якщо він є укладений, то відповідно відомості про це зберігаються наявні в постачальника природного газу. І відповідно до цього договору буде укладатися додаткова угода. Додатковою ще також слід відмітити, що документом, який має юридичне значення під час укладання додаткової угоди, є також заява, в якій чітко передбачається, скільки споживач прогнозує споживати помісячно. Це важливий момент. Чому важливий? Тому що в додатковій угоді передбачається, що якщо споживач спожиє більше, ніж він запланував, і це відображено в заяві, то, відповідно, він цей надлишок буде пооплачувати по ринковій ціні. Тому треба змоделювати ситуацію. Коли, до прикладу, споживач передбачив, що на листопад місяць він спожиє 200 метрів кубічних газу для опалення, наприклад, так? А він в цей місяць, листопад, спожив 250. Тому 200 метрів кубічних газу буде рахуватися по ціні, яку вже озвучила Галина Богданівна. Я можу її повторити разом зі всіма нарахуваннями щодо транспортування і розподілу. Це буде ціна 6611 гривень. А 50 кубічних метрів, які є як спожиті понад прогнозований об'єм, вони будуть рахуватися по ринковій ціні в цей місяць. Якщо ми говоримо про ринкову ціну, яка існувала в опалювальний період, який пройшов, то це складає 8500. Так? Тому різниця між цією ціною, яка буде укладена у вересні місяці, і ринковою, прогнозуємо, що вона буде 8500, але вона може бути і 9000, вона може бути і меншою, до прикладу, 8000. Це ринок підскаже, в залежності від того, який буде попит на газ. Якщо, кажемо, відштовхуємося від ціни, яка була останньою в опалювальний період, який минув, різниця буде 1900 гривень на 1000 метрів кубічних. Тобто на одному метрі кубічному різниця буде в гривню 90.
Дякую. Мені підказують ще одне запитання. Можете поставити його. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, а можна закупити газу скільки, наприклад, кубів я хочу, чи вони прораховують мені на зиму, скільки ми випалили минулої зими, і скільки там, наприклад, не випалили, скільки дають? Дякую. Дякую за запитання, також слушне запитання. У нас є обмеження для споживачів в цифрі 25 тисяч метрів кубічних. Все, що нижче, споживач сам визначає, скільки йому потрібно на опалювальний період. До прикладу, якщо ми беремо в середньому споживання мешканцями міста Тернополя, мається на увазі ті споживачі, які проживають в багатоквартирних будинках, ми розраховуємо по 150 метрів кубічних на один місяць опалювального періоду. У нас опалювальний період триває 6 місяців. Відповідно, ми множимо 6 на 150 і отримуємо 950 метрів кубічних. Цих 950 метрів кубічних, вони не споживаються рівномірно помісячно. Ми розуміємо, що в жовтні місяці буде спожито цією умовно квартирою 50 метрів кубічних, а вже в січні буде спожито 250. Для цього є заява, про яку я сказав, і ви в заяві передбачаєте, що в жовтні місяці ви спожиєте 50 метрів кубічних, а в січні місяці спожиєте 250 метрів кубічних. Це дозволяється споживачу. Тобто для того, щоб ви були підготовлені до укладання цієї додаткової угоди, підніміть свої платіжки за попередні, бажано декілька опалювальних періодів, і побачите, скільки ви споживаєте взагалі в опалювальний період. Ви зрозумієте, що ви споживаєте приблизно там 1000 метрів кубічних, і вам наступна дія – це треба ці 1000 метрів кубічних розбити помісячно. Для того, щоб ви не стикнулися з прикладом, який навів попередньо, коли ви спожиєте більше, і вам оце споживання більше буде нарахуватися по ринковій ціні. Тому тут максимум треба гарно прорахувати. Зрозуміло, що є і життя, життєві моменти, коли кожен споживач стикається з ситуацією, коли він подає показники лічильника. І це є обов'язок споживача. І коли ви будете мати можливість там відповідно скоригувати це споживання. Але треба до цього підходити відповідально, розуміти нашого постачальника, тому що він прогнозує постачання газу подобово, не тільки помісячно, а подобово. Тому він замовляє це постачання газу подобово в вищих структурах, це Трансгазі, і відповідно це тягне за собою також виконання зобов'язань нашого постачальника місцевого, то Тернопіль, Газпостач, якщо стосується міста Тернополя. Ви зазначили про те, що користувачі субсидії не можуть скористатися цією програмою, як щодо тих, хто має заборгованість. Зрозуміло, що це є, знову ж таки, логічним для будь-якого ринку, що той, хто має заборгованість, повинен виконати свої зобов'язання по минулих періодах. Тобто, якщо людина має заборгованість за попередні періоди, вона повинна оплатити цю заборгованість, і це їй не заборонено в той же самий день чи наступний день укласти додаткову угоду по закупівлю газу за газовим депозитом, скажімо так. Так? А чому користувачам субсидій це не актуально? Ну, тому що нормативка так прописує. Для того, щоб, як кажуть, не заводити в путанину, вони є чітко гарантовано державою постачання, споживання газу по соціальних нормативах, і для того, щоб не було потім оцих перетягнень канатів, тому таке прийнято рішення. Пропоную підсумувати зміст програми «Твоя енергонезалежність» експлейнером, а далі продовжимо розмову. В люті зимові морози перше бажання – швидше потрапити до теплої домівки. Але вода з крану наче лід. Поспішаєш до плити – вона не горить. Можеш таке уявити? «Нафтогаз» надає можливість захиститись від таких несподіванок. Купуй газ на зиму вже зараз. Це твоя енергонезалежність. Скориставшись акційною пропозицією сьогодні, ти зможеш заощадити кошти на відпочинок наступного літа. Гроші за невикористані кубічні метри тобі повернуть після опалювального сезону.
Державна компанія «Нафтогаз України» гарантує зберігання твого запасу газу та захист його від цінових коливань. Як ви зазначали раніше, така програма реалізовується загалом вперше. Кому вона є доступною, що стосується жителів нашого регіону? Ми знаємо про те, що вона наразі є доступною жителям Тернополя, оскільки є укладена відповідна угода. Ми це дізналися зі сюжету, що стосується жителів області. Дякую також за слушне запитання, яке потребує конкретизації для того, щоб уникнути ситуації, коли наші глядачі, які мають зараз слухають нас, помилково не почали витрачати свій час нераціонально. Чому я це говорю? Тому що в нас є поняття суб'єкти ринку природного газу, і в області є таких два суб'єкти, які постачаються природно. Це в нас є Тернопільміськгазу, дочірнє підприємство «Газпостач», які постачають природний газ для мешканців міста Тернополя і прилеглих територій. Також не будемо конкретизуватися по населених пунктах. Всі інші частини, вся інша кількість споживачів, тобто всі райони області, вони є споживачами суб'єкту ринку природного газу, який іменується «Тернопільоблгаз». Саме з ними вони укладають договора на постачання природного газу. На даний час цей суб'єкт ще не уклав договір з НАК «Нафтогаз України», який би дав би йому можливість укладати додаткові угоди з споживачами області, відмінних від міста Тернополя і навколишніх населених пунктів. А що відомо, коли буде укладена така угода і чи буде? Прогнозуємо, що відповідь на це ми зможемо дати чіткіше в п'ятницю. В п'ятницю цього тижня. Від чого це залежить, що різні підприємства, зокрема і в різних регіонах, у різний час укладають такі угоди? Це, знову ж таки, це є договірні відносини, тому що є ринок природного газу, і на цьому ринку є господарюючі суб'єкти. Це є НАК «Нафтогаз України» і інші суб'єкти ринку природного газу. Тобто, це їхня господарська діяльність, і є певні моменти, які перешкоджали товариство з обмеженою відповідальністю «Тернопільоблгаз» укласти цей договір станом на сьогодні. А чи може бути таке, що взимку ціна на газ буде нижчою, припустимо, ніж фіксована літня ціна? Може бути такий, не виключаємо, теоретично можливо. Але якщо спиратися на досвід, то не. Такий прогноз ми не даємо. На відсотків, кажуть, 99, такий прогноз не даємо. Але цей момент врегульований в додатковій угоді. Знову ж таки, тут захищено споживачів. В додатковій угоді вказано, на випадок, коли ціна природного газу в місяці зимового періоду буде нижчою, ніж озвучена, тоді застосовується ціна, яка є нижчою. І таким чином убезпечений споживач від того, що він потім не жалів, от чому я поспішив, чому я так зробив. Хоча всіх нема зараз підстав вважати, що такий прогноз буде. За збереження придбаних запасів газу та стабільність ціни відповідає НАК «Нафтогаз». Детальніше у сюжеті наших кореспондентів з Житомира. Хочемо взяти газ по акції. Не знаю, вигодно чи не вигодно, але вирішив взяти. Якщо зараз по 5,90, а буде по 6,67, то вигодно поки, чи потім буде по 7, чи по 8. Хочу вияснити до кінця, бо мама ходила, їй одне розказала, тепер хочу я вияснити, чи так, чи це не так. Як його правильно оплачувати і як воно буде в квитанції виглядати. Бо точнішої інформації я не знайшла. На сайті немає, особистому кабінеті недостатньо інформації. Я бажав би, щоб краще був сервіс. По-перше, черги великі, довго чекати. Потім, потрібно, щоб раз прийшов, оформляю, потім мені кажуть, що того нема. А чого нема? Наприклад, нема показників лічильника. Треба зняти його на Viber, принести їм, показати, або писати заяву, викликати контрольора, хай щоб прийшов, подивився. Не розумію. В лютому був контрольор. Ці рази не було.
Значить, мабуть, треба якось упростити. Я плачу, мені дають. Хай приходять, дивляться, перевіряють. Якщо я не так, значить хай дають штраф. Якщо так, вибачте мені. Але сервіс повинен бути сервісом. Взяти участь у цій пропозиції може будь-який споживач газу, у кого є борги і в кого їх немає. На сьогодні цією послугою у Житомирі вже скористалися понад 100 чоловік. На одне домогосподарство є границя, це 25 тисяч кубічних метрів, яку може придбати споживач за у рамках цієї акції, що триває з 23 серпня по 25 вересня включно. Для цього потрібно звернутися у центр обслуговування клієнтів з паспортом, з останніми актуальними показниками лічильника власного газового та 100% передоплатою за газ, який ви плануєте придбати. А як же ж таки визначитись, так, з об'ємом, який потрібно буде? Це також може повідомити саме менеджер центру обслуговування клієнтів, проконсультувавши споживача, адже він бачить об'єм газу, який споживач використовував, наприклад, минулої зими. І так само можна приблизно зорієнтуватися, скільки ж газу може знадобитися цьому домогосподарству на майбутній опалювальний сезон. В цю суму в 5,99 за кубічний метр не входить ціна за транспортування. Це тільки ціна газу, так як для кожного регіону щомісяця ціна на транспортування, вона варіюється. Відслідкувати її можна на сайті Житомиргазозбуту в відповідному розділі, або також проконсультувавшись у менеджера центру обслуговування клієнтів. Якщо газ, наприклад, споживач не використає в період з 1 жовтня, адже вже можна буде користуватися газом з 1 жовтня по 31 березня, то він зможе скористатися тими коштами, що лишилися в оплаті послуг подальших. Ми загалом побачили, як виглядає укладення такої угоди. На що потрібно обов'язково звернути увагу споживачеві? На умови додаткової угоди, в якій вказується, що споживач у випадку, коли він не довикористав цей об'єм газу, він повинен протягом квітня звернутися з відповідною заявою до іншої сторони договору. А в даному випадку це ДП «Газпостач». Якщо він не звертається для того, щоб повернути готівкою кошти, якщо він не звертається з цією заявою, не вважає за потрібне, то ті кошти зараховуються на виплату для зарахування в майбутні періоди. Тобто, якщо він споживає там далі травень, липень, то поступово з цього його рахуночку, який є в газпостачі, буде ця сума зніматися для оплати спожитого газу в наступні періоди, тобто в наступні місяці. Тобто, в будь-якому випадку кошти не будуть втрачені? Так. Тепер таке запитання. Навіщо це «Нафтогазу України»? Навіщо, зокрема, ця акція? Як думаєте, як вважаєте? Скажу чому. Тому що, знову ж таки, це ринок природного газу. «Нафтогаз» має обов'язок закупівлю газу і, відповідно, його закачування в наші газосховища. Відповідно, він це повинен робити за якісь кошти. Бачучи можливість зараз закупляти газ дешевше, відповідно, не маючи, наприклад, заощадженого ресурсу для цього, він акумулює своїх споживачів, до прикладу, кажу так, акумулює споживачів, відповідно, маючи кошти, і тим самим обезпечує наші громадяни від того, що, щоб не переплачувати в період, коли попит на газ буде високий. У нас є можливість це в Україні зробити, тому що у нас є газосховища, і таким чином цей механізм працює. Така практика була використана, можливо, в інших країнах. Чому саме в Україні вона реалізовується наразі? Я не готовий вам сказати за досвід інших країн, не аналізували цього, тому що у нас ринок природного газу повноцінно почав працювати фактично цього року. І ми не готові, я зараз на даний час озвучити, досвід інших країн в цьому питанні. Тобто, зокрема, ця акція проводиться в рамках програми «Твоя енергонезалежність». Загалом, у чому її зміст? Ми ж говорили для того, щоб першу це чергу... Це стосується енергонезалежності. Ну, знову ж таки, енергонезалежність. Для того, щоб диверсифікувати наших споживачів від випадків, коли будуть перебої з газопостачанням, наприклад. Так? Ну, все це впливає на нашу заготівлю газу, скажу так, і, відповідно, для проходження стабільного опалювального періоду. Таким чином, в договорі також, в додатковій угоді передбачається, що ті ризики беруть на себе сторони. Тобто, сторона
в особі державного це дочірнього підприємства «Газпостач», вона розуміє, що в опалювальний період ціна може бути непрогнозовано високою, але це її ризики. Тобто це її ризики. Вони зараз закупили і мають можливість її акумулювати на «Нафтогаз» в газосховищах. Тож я дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що ми спілкувалися з начальником управління житлово-комунального господарства та енергозбереження облдержадміністрації Дмитром Пастерником. До зустрічі в ефірі.